Триває 31-доба ша доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російські окупанти продовжують ведення війни проти України. Приховуючи реальні втрати особового складу та техніки, військове керівництво окупаційних військ намагається переконати власне населення у плановому досягненні всіх цілей, поставлених Збройним силам Російської Федерації. У зв'язку з нагальною необхідністю поповнення втрат окупанти проводять заходи. Прихованої мобілізації та зняття техніки з довготривалого зберігання. Так, з метою доукомплектування окремих підрозділів 4-ї танкової дивізії зі складу 1-ї танкової армії, з тривалого зберігання було знято танки Т-72. За наявною інформацією, техніка знаходиться у вкрай незадовільному технічному стані та розукомплектована. Російські загарбники продовжують активне використання транспортної мережі Республіки Білорусь. Відзначається зростання кількості повітряних перевезень військових вантажів з території Російської Федерації. Здебільшого, для перекидання ракет різних типів та боєприпасів ворог використовує транспортні літаки АН-124. Такий спосіб доставки обумовлений блокуванням залізничних шляхів на окремих напрямках. Населення Республіки Білорусь не підтримує залучення власних збройних сил до війни, розв'язаної Російською Федерацією проти України. Водночас надання воєнної підтримки російської агресії та питання направлення білоруських підрозділів до України лобіюється групою високопосадовців та генералів зі складу Ради безпеки Республіки Білорусь. В населених пунктах Херсонської області. Фіксується посилення терору місцевого населення з боку окупантів. Здійснюються обшуки у будинках з метою виявлення учасників АТО ОС, військовослужбовців, волонтерів та членів їхніх сімей. Мають місце численні факти викрадення жінок та катування місцевих жителів. В окремих населених пунктах Чернігівської області окупанти здійснюють примусове розповсюдження так званої гуманітарної допомоги серед місцевого населення. З метою створення пропагандистських репортажів російськими засобами масової інформації. На тимчасово зайнятих територіях противник продовжує нарощувати систему блокпостів з метою перешкоджання переміщення місцевого населення. Диверсійно-розвідувальні групи противника, що знаходяться на території Київської області, не полишають спроб проникнення до столиці. Диверсанти переодягаються у цивільний одяг. Та використовують викрадені у цивільного населення автомобілі. Ворог продовжує зазнавати втрат на всіх напрямках. Сили оборони методично нищать російських загарбників. Разом переможемо! Слава Україні!